зникнення. Зараз продовжимо розмову із Тарасом Креміним, уповноваженим із захисту державної мови. Вітаю вас, пане Тарасе. Ви як уповноважений оприлюднили черговий звіт, пов'язаний з використанням української мови. От, власне, в тому звіті зафіксовано, що українська мова починає активно відвоювати свої позиції. Але все ж таки, якісь перестороги зараз, на ваш погляд, існують для того, ну, можливо, хтось або щось стримує все-таки, щоб українська мова в Україні нарешті стала панівною мовою? Дякую вам за інтерес до цього питання. Передусім хочу сказати, що законом України про забезпечення функціонування української мови як державної визначено, що до 1 травня поточного року уповноважений подає свій щорічний звіт за рік, що минув, тобто за 22-й рік. Вчора ми такий звіт оприлюднили, і дякую вам, що сьогодні ми вже починаємо обговорювати про ті результати, які ми зафіксували у цьому важливому, як на мене, документі. Це вже справді третій річний звіт уповноваженого, і справді можна говорити про ті тектонічні зміни, які відбулися в українському суспільстві і в світі в цілому, що стосується захисту національних інтересів, захисту державної мови, утвердження питань, пов'язаних із національною ідентичністю. Справді, 22-й рік став історичним в частині переходу громадян України на державну мову, дотримання мовного законодавства, а також чутливості до порушення мовного закону. Загалом можу підтвердити, що українська мова стала панівною в усіх сферах суспільного життя на території України. Вона є такою і в освіті, і в діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування, інших сферах. І справді ми змогли досягти відповідних результатів і на регіональному рівні. З нашої ініціативи відкриті безкоштовні курси з опанування державної мови, діє 38 місцевих програм, включаючи 15 обласних програм сприяння опануванню української мови як державної. Разом із тим, протягом 2022 року ми мали дві хвилі імплементації мовного закону. Зокрема, 16 січня запрацювала стаття, яка стала вимагати від друкованих ЗМІ, які випускали матеріали недержавної мови, аналогічний, ідентичний варіант українського формату газети української мови загальнодержавного значення. 16 липня українська мова стала обов'язковою для інтернету, для користувацьких інтерфейсів і так далі. Тому, власне, коли громадяни України почали скаржитися на відсутність стартової сторінки української мови, ми в тому числі почали користуватися ще й правом накладати санкції у вигляді попереджень або штрафів, бо 16 липня запрацювала окрема стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому минулого року ми бачили дві такі хвилі в імплементації мовного закону, але разом із тим перехід громадян України на спілкування державною або виключно державною якраз змінили і структуру, власне, самих звернень. У нас не було кардинальних порушень. У нас, як ви побачили, вже й немає чиновників, які послуговуються недержавною мовою. У нас немає хронічних проблем у сфері освіти, які траплялися раніше. Але за виключенням окремих випадків, ви бачите, як ми на них реагуємо. Чи на послуговування недержавною мовою у сфері вищої освіти, скажімо, ті або інші викладачі столичних або інших університетів у закладах загальної середньої освіти. Ми на це так само активно реагували. Порушення у сфері телебачення і радіо, ну і, звичайно, діяльності окремих чиновників. Ці та багато інших речей, вони є цінними. Я вважаю, що Україна справді відвоює раніше колонізовані території, якщо ми говоримо про гуманітарну сферу, і 22-го року справді величезний історичний прорив для української мови, як мови державної, як мови, яка об'єднує кожного з нас. Ну і ви ще констатуєте факт лінгвоциду певного на тимчасово окупованих територіях, там, де росіяни зараз фактично викорінюють, ну от намагаються викорінювати все, що пов'язано з Україною. Я не кажу, що там за прапора знайти, навіть книжку українську, якщо знайдуть, то вже починають по підвалам тягати, з'ясовувати, хто ти, що ти, чому ти маєш взагалі українську книжку. Як Україні реагувати на, власне, на міжнародному тоді, очевидно, рівні, щоб тиснути на Росію, це фактично є ознаками і вже геноциду безпосередньо до українців. Так, звичайно, третій звіт поспіль. Ми в своєму річному звіті приділяємо окрему увагу питанням лінгвоциду на тимчасово окупованих територіях. Спочатку повномасштабного вторгнення таких випадків стало набагато більше, і вони присутні в усіх без виключення сферах. Чи це інформація для загального ознайомлення, якщо говорити про вивіски, сфера освіти, окупанти намагалися відновити освітній процес.
на територіях, там, скажімо, у місті Мелітополь, хотіли це зробити в Маріуполі, намагалися це зробити в Херсоні. І про кожен з таких випадків ми знаємо. Ну, за спалені книжки ви прекрасно знаєте, що це один із тих злочинів, про які говорять чи не найбільше, але найголовніший – це те, яких вони завдали тортур і депортацій, і вивезень, і вбивств, на превеликий жаль, громадян України. Чи це школярі, чи це педагогічні працівники тощо на окупованих територіях. Тому питанням лінгвоциду ми приділяємо окрему увагу, окремий розділ тому присвячений. Ми розглядаємо його як елементом геноциду. Ми тісно співпрацюємо з міжнародними правозахисними організаціями, правоохоронними органами. Є окремі кримінальні провадження, розпочаті Міністерством внутрішніх справ і Служби безпеки України. Звичайно, будемо сподіватися, що і за ці злочини ті, хто влаштовували лінгвоцид на тимчасово окупованих територіях, понесуть найсуворіше покарання. Тому що це один із елементів геноциду, як найбільший злочин проти людства. Пане Тарасе, українські книги для дітей, які зараз знаходяться за кордоном українських дітей, як тут краще діяти, в який спосіб допомагати цим дітям знайомитися з українською літературою? Ну, зрештою, діти знаходяться в іншомовному середовищі, це добре, вивчать принаймні мову та і країни, в якій вони знаходяться, але і власну мову треба досконалювати, треба рухатися. Які тут можливості можна застосовувати? Не знаю, якісь бібліотеки відкривати при посольствах або якісь програми задіювати більш активно для того, щоб з України могли діти ці книжки отримувати? Насправді ці книжки потрібні, але вони і актуальність у них з'явилася не 24 лютого 2022 року, а напевно в усі роки української незалежності. Тому що питання міграції і трудової в тому числі, вони накладають певні відбитки. На чому хотів би наголосити? Серед наших рекомендацій, і вони абсолютно толерантні із вимогами закону, уряд має затвердити державну програму сприяння опануванню української мови як державної. Разом із тим має бути державна програма взаємодії з закордонними українцями. Ці та інші документи, вони повинні бути підкріплені конкретними кроками. Це не тільки про підручники, це не тільки про наявність педагогічних працівників. Це взагалі розвиток української культури і самобутності, місця компактного проживання закордонних українців. В окремих державах вони визнані як національні спільноти, скажімо, Республіка Польща. Польща, до речі, робить надзвичайно багато для того, щоб забезпечувати ефективний і якісний освітній процес для дітей і для педагогічних працівників, які виїхали з України з початком повномасштабного вторгнення. Вони роблять все для того, щоб були і підручники, були необхідні умови, проводилася відповідна патріотична робота, виховна робота в тому числі. Але хочу наголосити, що частина закладів освіти в Україні вже відновила свою роботу, частина з них буде відновлена з 1 вересня. Тому тут треба говорити і про те, в який спосіб ефективно і якісно повертати наших дітей, повертати людей старшого віку і як займатися питаннями розбудови. Я кажу за Центральну Україну, Захід України, і це украй важливо. Цього року не друкувалися і підручники в Україні, якраз через те, що ми маємо умови воєнного стану. Але я думаю, що є багато інших альтернативних речей, електронні підручники, можливості підтримки з боку наших західних партнерів, які за свої кошти, за кошти своїх громад друкують українську літературу. Це в тому числі міжнародні організації, які забезпечують переклади української літератури іншими мовами. І тому, власне, наша участь у Лондоні на міжнародній книжковій виставці, я вже не кажу про Франкфурт, багато інших локацій, якраз говорять про величезний інтерес не тільки до української мови, не тільки до української літератури, але до української держави в тому числі. Однією з запорук такої успіху є, звичайно, наші Збройні Сили України, які демонструють характер, гідність і героїзм на полях битв. Власне, Україну, одна із можливостей промотувати Україну за кордоном, це і популяризація, зокрема, і мови. Відкривається велика кількість різних громадських організацій проукраїнського такого змісту в Європі. От, до речі, там в Дрездені відкрився ще один український дім не так давно, в принципі. Чи є, можливо, сенс популяризувати Україну через ці організації, наприклад, сприяння або допомога з боку посольств, з боку держави, щоб, наприклад, українську мову при бажанні почали вивчати далі більше людей в Європі, а чому і ні, Україна зараз популярна країна, і це одна із можливостей промотувати себе?
Звичайно, ви якраз говорите про завдання, які стоять перед законом про мову. У третьому розділі цього документа від 19-го року вказано про те, що мають бути створені всі необхідні умови для задоволення мовних потреб громадян України, які перебувають за кордоном, а також для закордонних українців. Тому для цього і створюються відповідні концепції, стратегії, державні програми, які забезпечуються необхідним фінансовим ресурсом. Справді, сьогодні українська держава в епіцентрі уваги цього цивілізованого світу, і та безпрецедентна допомога, яку нам надають, якраз говорить про великий потенціал, великі можливості це розвивати і надалі. Але хочу наголосити на наступному, що тут розмова йде про доступність до знання української мови, до питань оволодіння української мови, тому концепт розвитку українознавчих студій української як другої іноземної, він є украй важливим. Тому питання не тільки вивчення української мови, а питання вивчення української літератури, історії, інших дисциплін стають предметом уваги багатьох університетів світу. Скажімо, зараз відбуваються переговори між різними українськими університетами і топ-університетами Європи, які якраз посилюють зараз свою колаборацію в контексті європейських наукових і досліджень, і багатьох інших проєктів. Разом із тим, хочу сказати, що велику підтримку надає українська діаспора. Закордонні українці реально інвестують у розвиток українознавчих студій. Пригадаємо хоча б Вільний університет в Мюнхені, який величезний період часу тим, власне, і займається. І третій дуже важливий компонент, про який хочу сказати. Україна, набувши статус члена ЄС, автоматично повинна забезпечити діяльність і функціонування української мови як мови офіційного діловодства і документообігу у країнах-членах ЄС. Це означає, що це і переклад основних базових документів, які будуть ухвалюватися українською мовою, і відповідно переклад української мови багатьох інших європейських документів, які частково вже ратифіковані Верховною Радою України. І це в тому числі серед тих завдань, які ми визначили як пріоритетні в рекомендаціях нашого річного звіту для всіх центральних органів виконавчої влади, тому що справді ми повинні бути відкритими для світу, а питання мовних бар'єрів з умови відсутності ратифікованих перекладів якраз говорять про те, що ми повинні готуватися до цього якнайшвидше. Тому будемо сподіватися, що цей документ буде уважно вивчений центральним органом виконавчої влади, будуть отримані відповідні доручення, і ми будемо максимально посилювати присутність української мови не тільки в Україні, але й за кордоном. Питання мовної дипломатії, вони є серед пріоритетних, і буду сподіватися, що 2023 року ми справді побачимо значно інші вершини досягнення українських мовних завдань. Дякую, пане Тарасе. Спасибі величезне. Тарас Кремінь був з нами, повноважений із захисту державної мови. Спасибі вам.